Добрий вечір. В ефірі новини в студії Олександр Гордієнко. Далі коротко про головне. Ситуація із коронавірусною інфекцією на Миколаївщині. Заяви начальника управління Служби безпеки України Миколаївської області під час сесії Миколаївської облради. Станом на 16-ту на Миколаївщині не підтверджено жодного випадку коронавірусної хвороби. За останню добу за медичною допомогою звернулося 4 пацієнти з підозрою на COVID-19. З них двоє осіб госпіталізовано до Миколаївського обласного центру лікування інфекційних хвороб, говорить головний державний санітарний лікар Миколаївщини Володимир Клочко. Всіх тих осіб, які з підозрою на коронавірус, на сьогоднішній день госпіталізуємо до інфекційної обласної лікарні. На сьогоднішній момент, на цей час, там знаходиться 18 осіб, але я підкреслюю, це особи з підозрою на коронавірус, тобто які в своєму анамнезі мають певні моменти, які підпадають під визначення цієї хвороби. За весь період 88 пацієнтів пройшли лабораторне обстеження і мають негативний результат. На сьогоднішній день вже майже 1700 осіб зняті з самоізоляції і 1100 осіб продовжують знаходитись. Тобто із терміном 2 тижні, якщо люди здорові, вони вже позбавляються тих вимог по самоізоляції. Свій час за одну добу тільки до Тернополя, до тих областей, до Тернополя, точно я кажу, 1900 людей прибувало за добу. А у нас за весь період неповних 2500 людей, які прибули із-за кордону. Тобто за весь період, це коли ми почали їх чітко відслідковувати, і з 16 березня. Також Володимир Клочко сказав, що згідно рекомендації від головного санітарного лікаря Віктора Ляшка, який вчора приїжджав до Миколаєва із перевіркою, від сьогодні перевіряють на наявність коронавірусу і людей з пневмонією. У зв'язку з тим, що ми отримали достатню кількість ПЛР-тестів, ми маємо можливість обстежувати більшу кількість хворих, які можуть мати прояви, схожі із коронавірусною інфекцією. Вперше, це в частині всіх тих людей, у яких є підозра на пневмонію. Бо дуже цікавить моменти, скільки пневмонії, чи вони у нас зростають із порівнянням за минулі роки. То хочу сказати, ні, зростання нема, але, наприклад, за вчорашній день я точно хочу сказати, що з впровадження цих пропозицій ми вже 49 досліджень провели по людях, які доставлені, від яких результати доставлені з периферії. Ми повністю забезпечені. У нас є німецького виробництва, є китайського виробництва, є виробництво Сполучених Штатів Америки. Тобто на сьогоднішній день, от, наприклад, я можу сказати, що ми маємо запас для проведення біля 10 тисяч обстежень. Необхідність проведення тих чи інших тестувань визначає саме лікар, оскільки є певні моменти і для використання як швидкого тесту, так і обстеження на ПЛР-методі. Кримінальну справу на керівництво Миколаївської облдержадміністрації відкрив начальник управління СБУ в Миколаївській області Віталій Герсак. Про це він сказав під час сесії обласної ради. Він закликав депутатів направити лікарням гроші на боротьбу з коронавірусом. З сьогоднішнього дня я вже товаришу Алабіну сказав, що з сьогоднішнього дня буде зареєстровано кримінальне провадження. І не 3 дня, а ви 2 неділі розбираєтесь. Якщо ви за 2 неділі не можете розібратися, хто винуватий, то я думаю, що ми в рамках кримінального провадження розберемося. Проте депутат обласної ради Вадим Олабін відповів Віталію Герсаку, що його заява є політичним ходом, а звинувачувати у ситуації необхідно людей, які безпосередньо винні у цьому. Я дуже уважно вислухав ваше політичне заявлення. Я дуже уважно вислухав вашу політичну заяву. Вона політична, а не заява начальника управління СБУ, не керівника правоохоронного органу. Я хочу вам сказати, як колишній співробітник правоохоронних органів, я б з гідністю і честю вислухав вас, якби ви заявили про те, що в зв'язку з недбалим виконанням або в зв'язку зі зловживанням службовими обов'язками конкретна людина ігнорує Конституцію України і не виконує рішення сесії, не виділяє кошти, про що ви говорите. По відношенню до нього відкрито кримінальне провадження. І ви зобов'язані, як керівник правоохоронного органу, під білі ручки конкретного громадянина звідси вивести. Інформацію про відкриття кримінального провадження підтвердив речник управління Служби безпеки України Андрій Середич.
управлінням Служби безпеки України в Миколаївській області відкрите кримінальне провадження за ознаками можливої службової недбалості стосовно посадових осіб Миколаївської обласної державної адміністрації. Йдеться про те, що в умовах стрімкого поширення пандемії коронавірусної інфекції посадовці не вжили дієвих заходів для того, щоб забезпечити життя та здоров'я та законні інтереси громадян України, а також держави України в цілому. Наразі йде первинна, але невідкладна оперативна слідча робота. На цьому етапі просто не можна говорити про це у категорії конкретних осіб. Йдеться про посадовців. Цей етап передбачає саме такі формулювання. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Також під час сесійного засідання Віталій Герсак заявив, що перевірка пацієнтів на захворювання коронавірусом проводилася з порушеннями. Пацієнти потребують повторних досліджень. Я хотів би проінформувати всіх депутатів і надати доручення, щоб ми надали доручення Георгію, і він звернув на це увагу. Станом на 10.04. 2020 мешканці Миколаївської області не має жодного підтвердженого випадку захворювання коронавірусом. Водночас отримано інформацію, що медичний персонал вказаних лікувальних закладів допускає грубі порушення при відборі біологічного матеріалу у осіб, в яких є підозра на захворювання коронавірусної інфекції. Зокрема, медичні працівники використовують нестандартизовані пробірки замість пробірок Епіфендо 1,5 та неякісну хімічну речовину, яка не відповідає визначеним нормам та стандартам, в якій зберігається відібраний біоматеріал. За наявними даними, вказана хімічна речовина виробляється в Миколаївському лабораторному центрі МОЗ України. Враховуючи викладене, можна вважати, що всі проведені результати досліджень можуть не відповідати дійсності. Справа в тому, що ми зранку проводили вже нараду з головним санітарним лікарем, і я, з вашого дозволу, зараз з головним інфекціоністом поїдемо в лабораторний центр, проведемо нараду і доповімо, що і як у нас. Але я хочу сказати, що відбір матеріалів проводили фахівці, які проходили навчання в обласному лабораторному центрі. Тобто всі мобільні бригади, які у нас визначені, вони були на базі обласного лабораторного центру навчені, як проводити ті чи інші забори біологічного матеріалу. Але з урахуванням того, що ви зараз сказали, я вважаю, що я зобов'язаний зараз піти і з цього питання зібратися разом з лабораторним центром, провести нараду і за підсумками доповісти і голові обласної адміністрації, і вам. О 17.30 телефоном Павло Георгієв повідомив, що нарада з цього питання ще триває. Після на дзвінки кореспондентів не відповів. Кожного дня під час карантину близько 100 військовослужбовців військової частини 3039 Національної гвардії України патрулюють містом. Про це кореспондентам Суспільного розповів заступник командира з громадської безпеки військової частини 3039 Артем Щербаков. В першу чергу ми звертаємо увагу на більш громадські місця, де йде більш скупчення людей. Це у нас такі місця, як парки, сквери, зупинки транспортного засобу, де може бути у нас порушення чинного законодавства. Своїми діями ми несемо службу так, ми не є каральним органом. І наше завдання йде в першу чергу – це попередити злочин, а не виявити злочин. І ми несемо свою службу шляхом превентивної діяльності. Ми підходимо до особи та рекомендуємо, якщо це йде питання за маску, респіратор чи будь-який інший засіб, ми рекомендуємо особі її вдягнути, пройти іншим маршрутом, ніж той маршрут, де може для неї бути більш небезпечний. Національна гвардія України на сьогоднішнє день несе службу 7 днів на тиждень. Щодня особовий склад Національної гвардії залучається близько 100 військовослужбовців. З них це автопатрулі, піші наряди, службові собаки навчені, які в нас є. Також хочу зазначити, що час несення служби у нас може змінюватися. У зв'язку з тим, коли є наплив громадськості, людей в парках, сферах, понеділок, вівторок ми несемо службу з 15 години по 21 годину, а з середи включно, по неділю включно, з 17 години по 23 годину. У нас по території міста Миколаєва
Хочу ще раз значити, біля парків, скверів, на місцях безпечності людей у нас їздять автопатрулі, які повідомляють населення, що, будь ласка, зверніть увагу на те, що у нас йде зараз карантинні заходи, що необхідно вдягати засоби індивідуального захисту, що за можливістю залишайтеся вдома. Час на даний момент у нас визначений з 18 години по 19 годину. Миколаївська ТЕЦ стала кращою в Україні по сплаті абонентами за енергоносії. Про умови роботи у карантині та інші особливості опалювального сезону, який завершився у Миколаєві 8 квітня, розповів директор підприємства Юрій Кішко. Що стосується самого опалювального сезону, він досить був нормальний, тому що не було дуже низьких температур і не було перевантаження на наші мережі. І тому був тільки один дефект, великий дефект, з яким ми швидко справилися на протязі доби. Я хотів би подякувати містянам, подякувати миколаївцям. В нас найкраща статистика по Україні по сплаті за теплоносії. 80% на цей час, 82%. Що буде по кінцю травня місяця, тобто коли ми виставимо додаткові рахунки за квітень, ми тоді вже будемо чітко знати повну картину. Карантин розпочався на підприємстві під кінець опалювального сезону. Зараз з понеділка, ми взагалі одна третина працівників знаходилися в оплачуваних відпустках. І з понеділка ми йдемо на так званий простій. В цей час працівники будуть знаходитися вдома, а їм буде оплачувати дві третини заробітної плати. Це буде до закінчення карантину, до 24-го. Коли буде він закінчений або продовжений, ми будемо визначати, що будемо робити далі. Зараз буде працювати, тобто з понеділка буде працювати всього 130 працівників з 451. На міжопалювальний період запланована низка ремонтних та профілактичних робіт на тепломережах підприємства в місті. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Із введенням карантину у школах вчителям та учням довелося опановувати дистанційний спосіб навчання. Наші журналісти завітали на один такий урок. Доброго ранку. Здрасте. Персональний комп'ютер, навушники з мікрофоном, електронний журнал. Так тепер виглядає робоче місце Євгенії Пишняк. Викладачка готується до другого уроку за розкладом у 10 класі. Предмет технології або трудове навчання. До конференції підключилися 12 учнів. Доброго ранку. П'ять хвилин на збори, як завжди, чекаємо. Ми перейшли повністю на електронний формат, тобто починаючи з журналів, розкладу, класрумів, так, в яких ми працюємо. Звітність у нас проходить таким чином, що на кожен тиждень ми прописуємо заплановане навчання в Google-таблиці, де є прізвище кожного вчителя, і ми повністю розплановуємо нашу роботу, в який день, з якими учнями і чим саме ми займаємося. В класрумі дитина має можливість надати відповідь, так, прикріпити той чи інший файл в PDF-форматі, в JPEG-форматі, картинку, чи просто написати повідомлення до вчителя чи запитання, якщо щось незрозуміло. Після спроб та помилок на онлайн-педраді у школі вирішили працювати із дітьми за тим розкладом, що був до карантину. Таким чином легше організувати навчальний процес, розповідає Євгенія Пишняк. Наша адміністрація вимагає від нас прописування всіх документів, ті, які я перерахувала в електронному вигляді. Я знаю, що вони прописані всі на 100%, то якщо міністерство освіти захоче провірити саме наш заклад, в цьому не буде ніякої проблеми, все абсолютно прозоро, відкрито і видно, що люди працюють. Так? А що говорити про педради? Ми так час від часу зустрічаємося в Зумі, онлайн-конференції. Щоб дітям простіше пояснити завдання і показати, як правильно його виконати, Євгенія Пишняк записує відеоуроки. До цього процесу підключається і її чоловік. Я
оголошую тему уроку, потім коротенько розповідаю, про що ми будемо робити і працювати на цьому уроці, підготовую обов'язково матеріали наші і починаємо працювати. Готую роботи, готую матеріал, з якими працюємо. Зйомки та монтаж займають увесь час на вихідних. Свої уроки Євгенія надсилає учням, також викладає на YouTube-каналі. Є вони і на всеукраїнських платформах, таких як «Наурок» та «Всеосвіта». Готові роботи за відеоуроками школярі відправляють викладачці. Євгенія Пишняк ділиться. Не дивлячись на карантин, діти сумлінно виконують своє домашнє завдання. У сусідній кімнаті організувалася інша школа. Діти Євгенії навчаються у 5 та 7 класах. Онлайн-уроки тут починаються трохи пізніше. Діти в себе в кімнаті, кожен працює на своєму планшеті з навушниками, щоб не заважати один одному, бо ну, якби без навушників це була велика проблема. А конференції у дітей виходять по-різному, вони навчаються в іншій школі, тому в них система навчання трішки відрізняється від нашої. Їм на початку тижня і впродовж тижня дають інформацію і видають уроки, з якими вони працюють, і інколи вони зустрічають в конференціях. Євгенія Пишняк говорить, що успіх школярів на дистанційному навчанні залежить в рівній мірі від вчителів, цікавої подачі матеріалу, дітей та батьків, які мусять організувати місце для навчання. Більше робити зум-конференцій для спілкування з дітьми, бо вони дійсно сумують, вони нас забувають, їм не вистачає нас. Легко сказати, бери, роби це завдання і все. Навіть якщо знімаєш відеоурок, то живий контакт, це все одно залишається живим контактом. Тетяна Макушева, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це були всі новини. На все добре.